Як харчуються гімнастки? І чесно, не дуже добре. Тому що, знову ж таки, на жаль, ну, якби, як правильно все це зробити, нас не вчили, насправді. Ну, от ми в збірну прийшли, в нас є правила так, що ти там, в тебе має бути така вага, ти маєш там зробити такий план, ти маєш там зробити ось так поворот, це нам все пояснювали, так? Як підтримувати цю форму правильно, що їсти правильно, це нам не пояснювали. Так, в нас були заборони, не можна шоколад, не можна солодке, не можна то, не можна то, але це взагалі не вихід, і, в принципі, чому не можна, правильно?